Скільки можна ставити латок на велосипедну камеру? Для когось це питання може здаватися дивним, а для когось воно дуже актуальне, особливо для новачків. Існує така версія, що латка ставиться для того, щоб завершити маршрут. А далі її треба прибрати і ставити нову. Я навіть знаю людей, які так роблять. У мене зараз в руках моя стара камера, на якій я їздив дуже давно, і на ній багато проколів. Зараз вона просто висить дома, я на ній не катаю, бо у мене безкамерний вілсет, і ця навіть на запаску не піде, бо той вілсет під престо. Ця камера туди не влізе. Давайте подивимось на цю камеру. Виробник Hutchinson, зроблено в Китаї. І давайте разом порахуємо, скільки на ній латок. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. Тут бачите, ось одна і зверху ще одна. П'ята, так? О, бачите, як багато тут вільного місця. Шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Тут чомусь вона вже така вздулась трішки, але вона тримає нормально. Десята, так? Одинадцята, дванадцята, тринадцята. Бачите, тут ось одна і по краях, мабуть, щось тут було, вже не пам'ятаю. Тринадцять, так? Чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. А тут дві. Одна, от 17-та, зверху 18-та. Мабуть, був додатковий ще прокол зверху на ній. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. І фініш. 24 латки і камера ще пригодна для використання. Це була робоча камера, не запаска. Вона стояла на задньому колесі. Так у нас є відповідь чи нема, скільки можна ставити латок на велосипедну камеру? Ну, враховуючи, що тут ще дуже багато місця, то їх можна ставити, ставити і ставити. Я навіть у одного хлопця зустрічав десь в районі 50 латок. І він не планував її міняти. Вона їде, вона тримає тиск, то який сенс її викидати? На мою думку, можна ставити латок стільки, скільки вам зручно. Зручно одна, їздити з однією. Зручно викинути після однієї латки, ви викидаєте і їздите на новій. Зручно ставити латок 25 або 50, ви ставите 50. Нема в цьому жодних проблем. Скільки треба, стільки й ставимо. Підписуйтесь на канал, далі буде. Підписуйся, не зволікай.